Усі в масках та з температурним контролем. 10 квітня у Дніпрі відбулося пробне ЗНО. Це можливість психологічно налаштуватися на основну сесію, попрактикуватися в заповненні бланків та навчитися ефективно розподіляти час. Через напружену епідемситуацію випробувати свої сили учасники могли лише з одного предмету. Перевірити себе приїхали навіть ті, хто цьогоріч не складатиме тестування. Чому, розкажуть наші кореспонденти. Субота, ранок, на годиннику пів на десяту. До початку тестування ще півтори години, а на порозі шостої школи вже потроху збирається натовп. 10 квітня всі охочі могли випробувати себе на іспиті з обраного предмету. В цій школі здавали англійську. Повторює правила перед входом до аудиторії і 11-класниця Варвара. Я, чесно кажучи, дуже хвилююсь, оскільки це такий перший опит, ну, як ЗНО здавати. Та скільки не вчи та повторюй, для дівчини запорука успіху в іншому. Щоб гарно здати іспит, треба виспатись. А от Аліса до пробного ЗНО почала готуватися завчасно. Дівчина лише у 10 класі, проте вже воліє перевірити свої знання, аби знати, де їх підтягнути. І хоча, каже, в англійській розуміється, все ж має прогалину у знаннях. Трішки хвилююся перед аудіюванням, тому що все-таки це, можливо, ж носії мови, я можу так зрозуміти їх. І граматика, бо дуже багато правил, які дійсно потрібно знати. Цього року, як і минулого, увесь іспит за карантинними правилами. На підлозі розмітки про дотримання дистанції, при вході обробка рук антисептиком та температурний скринінг. Температура 36,3. Ця школа сьогодні зранку була вимита, продезінфікована, і скрізь стоять засоби, маски. Якщо у дітей не буде сьогодні масочок, то ми забезпечені. Весь технічний персонал відпрацював поверхні, які у нас є. Це парти, стільці, ручки, перила. У школі номер 6 Дніпра пробне ЗНО здавали в 13 аудиторіях. У кожній могли розміститися по 15 учасників. На іспит лише з документами та чорною ручкою. Кожен учень заходить в масці, обробляє руки, проходить, складає свої речі. Кожен учень знаходиться на відстані, яка відповідає вимогам. Зважаючи на епідситуацію, учасники могли обрати лише один предмет для проходження пробного ЗНО. Крім іноземної, українську мову і літературу, історію, математику, біологію, географію, фізику чи хімію. На іспит 150 хвилин. Результати можна буде дізнатися вже 16 квітня. Вартість пробного тестування цьогоріч – 222 гривні. Задоволені тим, що вдалося провести попри карантинні обмеження. Пункти готові 22 пункти міста Дніпро, 50 Дніпропетровська область, 72 області. Місто Дніпро близько 5000 учасників проходить сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання. На основну сесію ЗНО, яка стартує вже у травні, зареєструвалися майже 30 тисяч мешканців області. Дар'я Пшениша, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».